Друзі, ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. А російські змі вранці у суботу, 13 травня, повідомили про другий за останні два дні обстріл окупованого Луганська. Над містом видніється стовп густого диму. Російська пропагандистка держагенція Ріановості пише, що вибух пролунав на околицях Луганська. Пропагандисти з російської агенції ТАСС заявили, що українські силовики обстріляли проміське село Ювілейне. У місцевих пабліках тим часом з'явилися фото і відео, на яких видніється густий дим, ймовірно, над місцем прильоту. Україна поки офіційно не коментувала, що стало причиною вибуху на окупованих територіях. В той же час телеграм-канали пишуть про те, що в Луганську пролетіло по будівлі Луганської академії внутрішніх справ. Там була розполага. Розгвардійців за попередніми даними. Поранено та загинули понад 200 кадирівців. Крім того, під обстріли попав Рамзан Кадиров. За даними телеграм-каналу, помсти», він також може бути під уламками. Російські Пропагандисти пишуть, що удари нанесли ракетами шторм Шадоу». Вчора в окупованому Луганську також чули вибух. Після того спалахнула масштабна пожежа на машинобудівному заводі. Причина вибухів поки невідома, але представники терористичного групування ЛНР та пропагандисти вже поскаржилися на обстріл ракетою з дальністю польоту 150 кілометрів. Зазначимо, крилата ракета Стромшадо є авіаційною. Вона запускається з літаків Торнадо, Рефал, Міраж «Міраж-2000» і «Єрофайр». «Тіфун» – наразі їх немає на озброєнні України. Однак важливо розуміти, що це все легкі. Вони. Що аналоги міг 29 Один літак може нести або пару ракет, або лише одну ракету. Дальність базових версій сягає 560 кілометрів. Однак, експорт на Storm Shadow, яку найімовірніше отримала Україна, відрізняється її дальність менша в майже вдвічі та становить 250-290 кілометрів. Далі йтиметься саме про такі ракети. Бойова частина Storm Shadow належить до класу Пруадж з англійської Bomb Royal Ordnance Augmented Charge, що можна перекласти як бомба з посиленим зарядом. Боєголовка складається з двох частин стартових кумулятивний заряд під час наближення до цілей прорізає прохід крізь броню, бетон, землю. Тощо наступна частина проникає всередину цілі, та з деяким уповільненням вибухає вже там. Тож крилата ракета Storm Shadow має високий ступінь проникнення у твороді броньованій цілі, який раніше був доступний для гравітаційних бомб із лазерним наведенням. Ці ракети дуже тихі, летять низько, крім того, вони мають потужні засоби радіолокаційної протидії. Це робить їх менш помітними для. Ворожої ППО Storm Shadow можуть тихо підлітати до цілі, здійснювати пікірування. Кут пікірування встановлюється залежно від об'єкта ураження та подвійним зарядом розтрощити навіть дуже захищену цілі, навіть у глибокому тилу ворога ракета підтримує і нераціальне та gps наведення під час підльоту до цілі застосовується теплова головка з режимом розпізнавання та відповідності рельєфу місцевості. Storm Shadow можуть використовувати в будь який час доби, а також під час складних метеоумов та в разі застосування противних. Ком засобів радіоелектронної протидії наразі з відкритих джерел відомо, що британські військово-повітряні сили мають у розпорядженні близько 700 таких ракет. Ще п'ятсот одиниць сторн шадо лежить на складах ВПС Франції. До зустрічі друзі ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.